знаю, у Львові на проспекті Свободи біля оперного театру. Тут вже знов щось інакше зробили. Театр імені Марії Заньковецької. Пройдемось, подивимось, який вигляд має сьогодні центр Львова. Я взагалі дуже люблю дивитися відео з центру Львова, не знаю як ви, але ніде не можу знайти, щоб мати можливість дивитися регулярно їх. Тому мушу сам знімати, щоб потім сам дивитися. Ну і ви дивитесь теж. Це колись популярний ринок Вернісаж. Сувенірна продукція всяка продається. Театр Заньковецької, знову ж таки. Матрьошки на вернісажі завжди були в усі часи. Це не є ж навіть цікавий ексклюзивний. Головне, що ви самі бачите. Продавців більше, як покупців. Ми йдемо в вулиці Насті Українки, до речі. Автомобілі ніколи не могли роз'їхатись. Не зрозуміло, хто має перший. Вон, до речі, зверніть увагу, машина на дипломатичних номерах. Ще одна. Тобто не знаю, де дипломати працюють, але живуть вони тут в Леополісі. Там все в машинах таких запарковано. Це вулиця Лесі Українки, от неодноразово ходила вже цією вулицею. А направо вулиця мало хто знає, як вона називається Низький замок. Це наліво вулиця Корнякта, ліворуч, вулиця Корнякта, а праворуч вулиця Низький замок. А ми йдемо вулицею Театральною в напрямку до площі Ринок. Вірменська починається тут. Знову ж таки кілька автомобілів на дипломатичних номерах ближче до Леополіса. Дякую.
Далі поліція. А ми повертаємо на площу ринок. Здивитись на площі ринок, досі є ковзанка. О, тут купа людей з камерами, не відомо, що чекає. Таке враження, що це тут має особисто Путін приїхати на площу ринок до Львова. Нам площі ринок все як завжди. Що, хіба людей менше, як зазвичай. Так, все те саме, все так само. Ходять бабці, збирають гроші на Україну, кажуть, так і кажуть, що збираємо гроші на Україну.
трамвай, треба втекти. Діячі прибули. На ковзанці людей небагато. Дерев'яний кінь знову виставили для фотосесій. Дощ закінчується, з'являється сонце.
А ці люди з камерами всі кучкуються на цьому кінці площі ринок.